На початку жовтня в Умані відбулась презентація спільного проєкту уманчан та соціологів із Херсону «Мова єдності та взаємоповаги». За словами організаторів, ідея проєкту з'явилася ще у 2014 році, а сам він покликаний стати поштовхом для того, щоб в журналістських матеріалах звучала думка про толерантне ставлення до різних людей, які проживають в одному місті. Черкаська та Херсонська області є контактними зонами з точки зору етнічності. І це є спільним для обох регіонів, оскільки обидва – багатоетнічні. І дуже часто журналісти відіграють важливу роль в міжетнічній взаємодії. Сьогодні ми презентуємо проєкт «Мова єдності і взаємоповаги», який спрямований на журналістів та блогерів. Проєкт написаний спільно з партнерською організацією «Соціологічна асоціація України», її Херсонське відділення і благодійний фонд «Воля». Проєкт розрахований на розвиток мультикультурної журналістики. Учасниками цього проєкту можуть стати журналісти, блогери із Херсонської та Черкаської області. Заплановані поїздки як в Херсон, так і в Умань, пленери, виїзди практичні, спілкування, культурний обмін. Взагалі проєкт має бути дуже цікавим. Ми всі прекрасно знаємо, що міжнаціональна розмаїтість – це, з одного боку, великий капітал, а з іншого боку, це і джерело міжнаціональної напруженості, джерело конфліктів. І саме від журналістів часто залежить від того, як подана інформація нам представляє ту чи іншу етнічну групу, ту чи іншу національність. І журналісти несуть на собі велику відповідальність за те, яким чином цю інформацію доносять до пересічних громадян. Звичайно, хотілося, щоб українські журналісти, уманські, херсонські, подавали інформацію не викривлено, так як це робиться по зразкам європейським, по світовим зразкам. І цей тренінг буде скерований на те, щоб з одного боку якби ознайомитися з принципами етнічної журналістики, з її засадами, з іншого боку, щоб ми не тільки сприймали цю інформацію якби зверху, а з іншого боку, самі разом створили би основні такі, створили б таку пам'ятку, яка би нам дозволяла працювати в цій сфері успішно, і щоб ми не могли нести користь нашому суспільству, нашим територіальним громадам. Учасниками проєкту «Мова єдності та взаємоповаги» стануть 20 журналістів і блогерів із Черкаської та Херсонської областей. Кандидатури будуть відібрані на конкурсній основі.